Отже, далі в ефірі телевізійна служба новин. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Ми увійшли в історію. Дональд Трамп вже святкує перемогу на цих президентських перегонах. Хоча офіційно всі голоси ще не підрахували, він вже обігнав свою опонентку Гарріс із рахунком 266. Для перемоги треба 270 голосів виборників. У Камали їх орієнтовно 218. Тобто відрив становить вже майже 4%. Свої голоси за республіканців віддали чимало хитких штатів. Одним з останніх таких штатів стала Пенсільванія. Трамп вже обіймав крісло 45-го президента, а тепер з високою ймовірністю стане і 47-м. Політик зустрічає результати в своєму штабі в Флориді і поруч зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. У залі присутні прихильники Трампа, вони скандували USA, Сполучені Штати, а сам він вже звернувся з тріумфальною промовою до своїх виборців. Сказав, що вони зробили історію, що це неймовірна політична перемога. Послухаємо його пряму мову. Це був рух, якого ніхто раніше не бачив. І, чесно кажучи, це був, я вважаю, найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного не було в цій країні, а можливо і за її межами. І зараз це вийде на новий рівень важливості, тому що ми будемо допомагати нашій країні. Ми допоможемо нашій країні. У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона дуже потребує допомоги. Ми будемо лагодити наші кордони. Ми збираємося виправити все в нашій країні, і сьогодні ми недаремно увійшли в історію. І причина полягає в тому, що ми подолали перешкоди, які ніхто не вважав можливими. І тепер ясно, що ми досягли найнеймовірнішого політичного моменту. Угорський прем'єр Віктор Орбан першим з Євросоюзу привітав Дональда Трампа з перемогою. Також вітання висловив президент Сербії. А от найпершим Трампа привітав правий президент центральноамериканського Сальвадора. Тим часом республіканці вперше за 4 роки контролюватимуть верхню палату парламенту Сполучених Штатів. Про це повідомляє Associated Press. Ключовими для них стали перемоги в штатах Огайо та Західній Вірджинії і підтвердження своїх позицій в Техасі та Небрасці. Якщо на президентських виборах переможе Дональд Трамп, республіканці в Сенаті зможуть підтвердити його призначення суддів Верховного суду, федеральних суддів і Кабінет міністрів. А от якщо Камала Гарріс, то республіканці зможуть загальмувати чи взагалі відхилити її призначення, але, здається, про ймовірну перемогу Гарріс вже не йдеться. 140 бойових зіткнень за минулу добу. Найважчі бої на Донеччині. Курахівський напрямок став найгарячішим минулої доби, каже в Генштабі. На нього припали понад третину ворожих атак. Вовченка, Степанівка, Ілінка, Берізка, Кремінна, Балка – це лише частина населених пунктів, де бійцям доводилося відбивати наступ супротивника. Ще 33 атаки наші воїни зупинили на Покровському відтинку. Під вогнем опинилися Новогродівка, Крутий Яр, Селидове та Гродівка. На Харківщині інтенсивність боїв хоч і була менша, однак там окупант активно застосовував авіацію. Загалом росіяни завдали по українській території майже сотню ударів з повітря та скинули 142 керовані авіабомби. Російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 79 із них – із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для уражень 1370 дронів-камікадзе. Ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 наземні станції управління дронів, 1 пункт управління та 1 польовий склад боєприпасів російських загарбників. Одразу з півночі та зі сходу росіяни атакують у бік Борової. Це на Харківщині. Водночас саме на лінії бойового зіткнення окупанти проводять багато піхотних штурмів щодоби та розстрілюють українські тили з далекобійної артилерії та кабами. Серед тих, хто тримає ділянку, і воїни 4-ї бригади оперативного призначення рубіж Національної гвардії України. Напередодні дня артилерії, тепер вже за старим стилем, до гармаші бригади рубіж вирушила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
бабушка спалена в посадке стоїть. Може, що кацапська? Я не знаю, ну ми так прилітали біля неї. Навіть вночі у напрямку передових українських позицій на схід від Борової летіти нині життєво необхідно. Просто їхати тут давно не варіант. Противник дуже вцепився в цей напрямок. Діють вони максимально по-різному. Тобто ця війна тут на нашому напрямку, вона є будь-якою, але точно не статична. Через ту таку динаміку фронту на межі Харківської області з Луганщиною артилеристам 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України доволі часто доводиться змінювати позиції. Нова позиція поки. Наступають. І МПВ-шки, і ланцети. Було вчора вночі стріляли. Кап, вроді би, прилетів. Десь поруч? Так. Найперше, що облаштовують гармаші бригади «Рубіж», на кожному новому місці – схованки для снарядів. Так, щоб зручно було якнайшвидше заряджати їх 122-мм Д-30. Ситуація тут така, зізнається Скіф, що ніколи не знаєш наперед, буде можливість випити кави чи доведеться кілька годин поспіль стріляти. Один вогонь. Плюс. Ми так чистенько за день. Може от і тривати до 2-3 годин. Це безперервної такої роботи, так? Да? У свої 22 він командир артилерійського взводу «Рубежу». Вже півтора роки, як на фронті. Багато чому, зізнається Скіф, доводиться вчитися просто на ходу. Та він точно знає, навіть коли його гаубиці мовчать, стрілецька зброя має бути на поготові. Магазини під рукою, аж 3 штуки. Це така потреба тут аж є в цьому? Можливо бути. Тут просто є, буває таке, що може бути і ДРГ, може вільно сюди зайти. Тут, на східному березі Осколу, московити наразі атакують одночасно на двох головних ділянках. Північніше Борової окупанти прагнуть розширити плацдарм між Колісніківкою та Кругляківкою, фактично на самому березі Осколу. Противник намагається максимально, зокрема, піхотою продавити нашу оборону, для того, щоб максимально в неї вклинитися. Відповідно, піхотні штурми, вони можуть там десятками за день, так групами по 6-7 чоловік, вони можуть посилати людей на штурми. Причому ці люди можуть до наших позицій там просто йти по полю. Близько 2 тижнів якрашисти розпочали мало на щоденні атаки за 20 кілометрів чітко на схід від Борової. Там ворог атакує з Луганщини, від Андріївки, що на річці Чорний Жеребець, у бік Вишневого, вже на Харківщині. Їхні штурмові групи, вони доволі таки близько підходять до наших позицій. Звичайно, їх вдається виявляти, проте бувають випадки, що через FPV-навалу противника не завжди виходить на них прям дуже своєчасно реагувати. Тобто вони підходять все-таки достатньо близько. Натомість українські безпілотні розвідники цілодобово чатують у небі і страхують всіх. Тоді вже Бандера чимдуж починає крутити коліщата потужної гаубиці. 1,93. Заряд повний. Готов. 1,2. Гармата! Вичислюємо на наші очі, де розміщається підрозділ, і туди якраз, як вони заїжджають, уразили їх. Вони знищують російських бійців десятками щодоби, та роботи визнають артилеристи 4-ї бригади Нацгвардії, і у них, і у їхніх побратимів-піхотинців на Борівському напрямку ще дуже багато. Зі східного сектору на Харківщині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Черговий злочин окупантів. Росіяни розстріляли 6 полонених бійців ЗСУ. Сталося це на Покровському напрямку під час наступу на Селидово, повідомляють в офісі генерального прокурора. 23 жовтня загарбники захопили 3 наших військових, а потім їх беззбройних вбили. Ще 3 з автоматичною зброєю позбавили життя 1 листопада. Розстріл полонених – це порушення Женевської конвенції, так кваліфікується як воєнний злочин. Тож правоохоронці вже проводять слідчі дії. Загалом, у спочатку повномасштабного вторгнення російські нападники розстріляли понад 100 українських військовополонених. Більшість страт припадає на 2024 рік.
В Очакові на Миколаївщині постраждали 13-річна дівчинка та 39-річна жінка. На Херсонщині поранено 5 людей. Під час нічного артобстрілу Зеленівки снаряд влучив у дім. 2-літні мешканки шпиталізовані. Загалом за добу росіяни пошкодили 26 приватних будинків і одну багатоповерхівку. Понівечили газогін, влучили в об'єкти критичної інфраструктури, банк та адмінбудівлю. У Харкові троє поранених. Поруч з їхньою п'ятиповерхівкою впали уламки ворожого безпілотника типу «Герань», який збили сили ППО. Вибуховою хвилою побило вікна в квартирах, загорілося авто, але пожежу оперативно загасили. До 7 зросла кількість загиблих у Запоріжжі, ще 25 людей дістали поранення. Окупанти поцілили по об'єкту інфраструктури напередодні зранку. Загалом по області атакували 13 міст та сіл, поруйновано 8 житлових будинків. Блекаут їм не загрожує. Кабінет міністрів розширив список тим, кому не вимикатимуть електроенергію. До оновленого переліку потрапили оператори мобільного зв'язку та об'єкти сил безпеки і оборони. Їх визнали критично важливими, тож не знеструмлюватимуть щонайменше до червня наступного року, йдеться у відповідній постанові. Боятися вимкнень не варто і підприємствам та компаніям, що вже були у списку. Без світла не залишаться також і жителі великих міст та сіл, розташованих у 20-кілометровій зоні прикордонні з Білоруссю та Росією, а також поблизу лінії фронту. Перші морози, дощі з мокрим снігом. Таку погоду прогнозують синоптики фактично по всій Україні. На заході та в центрі подекуди заморозки до мінус 2 градусів, а в день 5-6 тепла. На сході дещо тепліше, до плюс 9 градусів. Штормові вітри та заморозки в північних регіонах на Харківщині, Чернігівщині та Сумщині. Проте вже найближчими днями знову потепліше. Вночі температури будуть низькі, але без морозів. День чекаємо теплої сонячної погоди до плюс 10 градусів. Ну і повертаємось до головної світової події цього ранку. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Ми увійдемо в історію. Дональд Трамп вже святкує перемогу на цих президентських перегонах. Хоча офіційно всі голоси ще не підрахували, він вже обігнав свою опонентку Гарріс із рахунком 266 голосів виборників. Для перемоги потрібно 270. У Камали їх орієнтовно 218. Тобто відрив становить майже 4%. Свої голоси за республіканця віддало чимало хитких штатів. Одним з останніх став штат Пенсильванія. Трамп вже обіймав крісло 45-го президента. Тепер з високою ймовірністю стане і 47-й. Політик зустрічає результати в своєму штабі у Флориді поруч зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. В залі були присутні прихильники Трампа, які скандували USA, а сам він звернувся з тріумфальною промовою до виборців, зазнаючи, що вони зробили історію, що це неймовірна політична перемога. І український президент в соцмережі X вже привітав Дональда Трампа з вражаючою перемогою. В дописі Зеленський пригадав нещодавню вересневу зустріч із політиком, зазначив, що цінує прихильність Трампа до підходу миру через силу у глобальних справах. Додам, що під час своєї першої промови, вочевидь же, як переможця президентських виборів, Трамп не згадував Україну, але сказав таку фразу, що вони вважали, що я почну війни, я натомість війни зупинятиму. Що це означає для України, будемо бачити.